Доброго дня, мене звати Вадим Мурований, на телеканалі «Вітер» «Нові правила». Це наш проєкт, в якому ми говоримо про нові реалії життя, з якими кожного дня стикаються українці. Тема сьогоднішньої програми – чи достатньо привітна Кіровоградщина до переселенців? Представляю наших гостей. Галина Пастух, радниця голови обласної військової адміністрації Галина Васильівна, якраз опікується проблемами, в тому числі, всієї гуманітарної сфери, питаннями прийому, розселення і опікується переселенцями. І Олексій Міркулов, якраз переселенець, який буде дивитися на цю проблему з іншого боку, журналіст, стрінгер кількох каналів, і я дуже вдячний Олексію за те, що він із нами теж співпрацює, тому всі люди, які сьогодні за столом, ну, можливо, крім мене, глибоко в матеріалі, а мені просто дуже цікаві деякі моменти, які ми з вами сьогодні обговоримо. Але перш ніж почати, як завжди, ми проводили опитування в Інстаграмі, Фейсбуці, в нашому телеграм-каналі. 90% опитаних вважає, що область достатньо робить для того, щоб комфортно себе відчували люди, які переміщені до нас або переїхали самі. І тільки 10% учасників опитування вважає, що є куди ще розвиватися нашій області в цьому напрямку. Олексій, до тебе перше питання. Чому вибрав Кіровоградщину? Як потрапив, які перші враження були тоді? Зараз зрозуміло, що вже щось відбулося і є досвід, а от тоді що було перше? Я хочу сказати так, що для того, аби розуміти людині, як їй врятуватись, вона потрібно розуміти, куди їй далі рухатись. І що стосується мене, то варіантів не було, тому що я після вибуху на залізничному вокзалі, я був в шоці. Мене трохи так контузили, я не знав, що далі робити. Але я знав, що є хаб такий великий, це місто Дніпро. І там дуже багато було знайомих, куди я міг на деякий період часу приїхати та залишитись. Але вийшло так, що на той момент, ще це квітень, ми ще, знаєте, так соціальні сфери та гуманітарні трохи так набирали оберти, як, знаєте, потяг, який тільки набирає швидкість. І ще не так були готові, тому що коли ми приїхали і були в одному з хабів у Дніпрі, трохи щось вони не доробили, тому що не вистачало людям і їжі, і деяких там місць, де можна було перебувати. Тому ми прийняли рішення з сім'єю виїхати далі. І далі куди їхати? Наступний великий хаб був Кропивницький. І вже на той момент, коли ми приїхали до Кропивницького, паротяг, локомотив, котрий був там, він був настільки підготовлений, і це квітень місяць, що ми зрозуміли все, ми нікуди не їдемо. Ми знайшли дуже швидко житло. Це перше житло було на периферії, селище приміське. Потім ми вже переїхали до міста. Люди, які були там, зустрітили дуже гарно. Це було неймовірно. І навіть на парковці знайшли місце, де можна було поставити машину з номерами донбаськими, да? Ан. Знайшли квартиру. Платня була, я скажу, що пристойна. Можна було залишитись. І ми залишились тут, і все, варіантів більше не було, тому що було дуже комфортно. Перше враження все ж таки, да, мало. Якби щось пішло не так, поїхали б далі, напевно. Я думаю, ми поїхали б далі, але я думаю, повернулися таки до Дніпра. Шукали десь там, тому що Дніпро ближче до Краматорська. Якщо щось, ми б, напевно, повернулися. Ближче до батьківщини. Да. Галина Васильовна, ну приємно чути, і мені приємно чути. Дуже приємно, коли я почула 90%, да, позитиву, але це говорить про те, що 10% зрозуміло, є ще над чим працювати однозначно. Як представник влади, приємно колись за високу оцінку, вже з перших слів нашого спілкування, але повірте, я знаю, що у нас не все так на 100%, як хотілося б на Кіровоградщині. Ну, 100% не буває ніколи, да. Але однозначно приємно, тому будемо ще все робити для того, щоб покращувати цих, щоб 10% не було зовсім. Я ж розумію, що це колосальна робота, управлінська, менеджерська, страшна робота. От коли було прийнято рішення,
Верещук заявила, да, що будуть відселяти, ну, тому що треба це встигнути зробити до опального сезону. І там роз'яснювальна робота з людьми йде. От як це робилося? Вони збирали, ну, я маю на увазі уряд, збирали інформацію у нас. Як ми вважаємо, скільки область може прийняти, які ресурси так, є, чи навпаки? Да. Ви знаєте, для того, щоб розпочинали цю роботу зразу ж після початку агресії Росії. Да? Ми розпочалася війна, і вже через декілька днів вже люди почали їхати на Кіровоградщину. З різних регіонів. Ну, зрозуміло, це Київська область була, на початку Чернігівська область. І тому потрібно було терміново приймати управлінське рішення. Ми терміново створили обласний штаб, який повинен займатися переселенцями. Обласний штаб відпрацював матеріали стосовно... Потрібно був орган, який повинен координувати роботи по цій категорії осіб. І тому ми створили таку координаційну раду по роботі по правовому та соціальному захисту внутрішньопереміщених осіб. Ми повинні були об'єднати всі служби Кіровоградщини для того, щоб тому що проблеми цих людей вони стосуються всіх напрямків життєдіяльності. Це питання правові, це питання гуманітарні, соціальні, це питання охорони здоров'я, освіти і так далі. І тому в склад координаційної ради були включені всі перші керівники обласних управлінь і міграційна служба, тому що до нас їхали люди без документів, зрозуміло, да, з дітьми. І я ще раз впевнилася в тому, що це своєчасно, правильно прийняте управлінське рішення, воно дає результати. Тому ми дуже активно, ну, на рівні держави, вони побачили, що Кіровоградщина дуже активно в цьому напрямку працює. Ми терміново опрацювали ці всі питання з територіальними, 49 територіальних громад. Ми самі довели їм плани. Ну, я сама як фахівець в державному управлінні, я розуміла, що до нас тисячі людей будуть їхати. Тому що ми центр України, ми більш-менш на той період, ну і зараз область, яка ми знали, що ми будемо приймати людей. Да? І тому були доведені попередні плани прийому, створення вільних місць для прийому цих категорій. Ми створили місця компактного проживання по всіх територіях. І коли ми заявили на рівні держави про те, що сьогодні Кіровоградщина може більше 5 тисяч вже має цих місць, які вже своїми силами були обладнані. Да? І це компактного проживання? Компактного проживання. Це місця приватної форми власності, це гуртожитки, це садочки, це школи, які не задіяні в учбовому процесі. Да? І тому, коли ми про це заявили, то перше доручення отримала Кіровоградщина, що вона приймає перші потяги по обов'язковій евакуації з Донеччини. До нас вони перші поїхали? Вони перші, так. Да. От перші нам було доведено саме цей план, який я запропонувала, що ми вже готові на 5 тисяч. Да. Uh-huh. І тому зрозуміло, що ми в цей час, коли ми вже зрозуміли, що на нас іде величезна відповідальність, зрозуміло, ми повинні були терміново дообладнувати ці місця, тому що не було ліжок у деяких місцях компактного проживання, матрасів, да? не було достатньо одягу, не було достатньо продуктів харчування. Тому ми дуже активізували роботу з міжнародними організаціями. Ми почали, у нас кожен день були на рівні начальника військової адміністрації, проводилися зустрічі із представниками міжнародних організацій. Да? У нас ми можемо, користуючись нагодою, я хочу величезну подяку висказати нашим волонтерам. Починаючи від кожної територіальної громади, закінчуючи величезним таким розмахом цієї роботи у місті Кропивницькому, всі назвати когось, але, мабуть, скажу все-таки, да, тому що ну, хочеться, щоб про них знали. І тому... Ну, дивіться, у нас щось ціла програма. Да, тому я так думаю, що я про них скажу обов'язково. І тому ці всі організаційні методи, вони спрацювали. І ми почали приймати перші потяги, зрозуміло. І на сьогодні вже 3,5 тисячі. Ми прийняли сьогодні потяг, ми приймали на станції Новоукраїнка. Сьогодні? Да. Сьогодні, так. Да. І тому є попередня домовленість з Мінреінтеграції про те, що ми приймаємо до 4 тисяч донеччан, і потім ми переходимо до прийому миколаївців. Ми будемо західна частина області, переходимо Благовіщенськ, Гайворон, Голованівськ. Розписана країна по таких напрямках. Да, да? Тому, ну, Луганщина тому, може приймати інший да, регіон. Полтава буде продовжувати приймати територію Донеччини, Луганщини і так далі.
Але ми на цьому не зупиняємося. Ми знаємо, що ці потоки будуть збільшуватись. Ми бачимо політику сьогодні мінреінтеграції. Вони запрошують людей виїжджати із цих територій, тому що наполегливо про чому? Наполегливо, да. І пані віце-прем'єр, вона постійно про це каже. Тому ми, як приймаюча сторона, ми повинні бути готові. Тому що скажіть, ну, у мене немає сумніву, що робиться дуже багато і майже все, але ж виклики змінюються, в тому числі кожного дня. Я от що хотів запитати, я не дарма поставив питання, чи ви даєте свою змогу, чи вам доводять план? І ви сказали, що це ми поставили план 49 громадам. Були такі, які сказали, та ви що, куди ми дінемо стільки-то людей? Чи всі сказали... Так, однозначно, ми ж всі різні. Ну, в тому числі, хоча представник влади, тому реакція була різна. Інші громади, невеличкі громади, сільські громади, да? Галина Сина 300, 500 приймемо, 200, 100. А інші, які такі величенькі громади, говорили, ні, нам поменше, тому що у нас там є нюанси. Але сьогодні вже про це не кажуть ніхто. Тому що розповідаємо, працюємо із представниками влади. Тому що це навіть не обговорюється сьогодні. І кожен день керівник, начальник військової адміністрації поставив переді мною завдання, що ми приймаємо, ми навіть не кажемо, скільки ми в змозі. Приймаємо по максимуму, скільки. Тому готуємо. Сьогодні 5 тисяч закінчується, вже завдання отримують інші. Готуємо мінімум 5-7 тисяч місць для прийому людей. Хай вони будуть лучше вільні, але вони хай краще будуть готові. Так, Льоша, ти ж спілкувався з багатьма людьми на багатьох територіях, я так розумію. От чи залежить, я до питання повертаюся, десь кажуть, так, ми здатні зробити, ми зробимо якомога більше. Хтось не хоче собі цього гембеля, ну, воно ж так називається, правильно? Це проблеми, це відповідальність, це менше спати, там, десь переживати за щось. Є якісь, ну там, територія, там в одній відчувають люди за себе якусь турботу, а в інших ні. Є? Зразу відповім, що ні. І для мене теж це відсотки 90-10. Я не знаю, чому не 100, тому що то, що я бачу, да, звичайно, є якісь проблеми, але ну, комфортне перебування. Якщо людині потрібна робота, вона її знайде. Служби відповідні допоможуть. Якщо потрібна якась допомога, вона буде. І ми бачимо, що держава дуже сильно допомагає. От щодо вашого питання, я коли приїхав тільки от до Кіровоградщини, я почав знімати історії людей і був на периферії в дуже багатих старостинських округах. Тому я бачив, як приймають люди, як старости відносяться. І от знімав і Карлівка, і Вишняківка, і це неймовірно. Саме таке, знаєте, було важке, це туди потрапити, тому що там були блокпости, і там так перевіряли, хто ти, що ти, з Донеччина, чому з Донеччини, що ти тут робиш. І все. Коли заїжджаєш, бачиш, як людей розміщують. І це і багатодітні сім'ї, це і сім'ї без дітей, і однаки, і з тваринами, з кішками, собаками, з папугами, це з рибками, навіть це неймовірно. І всі, звичайно, всі хочуть додому, всі хочуть перемогу і бажають її всім серцем, але те, що робить влада на містах, вони неймовірні. У них усіх горять глаза і вони допомагають людям. Люди зносять їжу, люди допомагають будівельними матеріалами безкоштовно. І це просто неймовірно. Помагають, городину приносять, біженці приймають з такими, знаєте, зі сльозами на очах. Це дуже неймовірно. Це бачите, що українці всі так сплотились заради перемоги. А скільки ти бачив за цей час невдоволених переселенців сам? От, ну, є просто, ну, скажімо так, ну, просто є такі люди, яким завжди все цього не вистачає. Ну, немає вже таких? Ви знаєте, я скажу чесно, не бачив. Ні. Навіть люди, от я знімав декілька потягів, які прибували до Кропивницького, і у нас теж колеги в Олександрії, теж коли потяг прибував, люди, ви знаєте, вони розуміють, що вони не вдома, вони розуміють, що деякі люди навіть з дітьми, вони приїхали і у них питаєш, ви знаєте, куди ви далі? Ми не знаємо, нам сказали, ми прийшли, вони навіть не знають, але вони довіряють. Тому що якщо людина не довіряє, вона нікуди не поїде. Вона скаже, все, я вдома,
От як деякі сім'ї у Краматорську у мене знайомі, які точно вони не поїдуть. Неважливо, буде газ, не буде газ, електрика, що там буде з водопостачанням, неважливо. Неважливо. Вони все одно будуть в Краматорську, тому що вони чи не довіряють, чи не хочуть, а ті люди, які приїхали, вони вже довіряють. І правильно це роблять. І я думаю, що це правильно. А невдоволених не бачив. Можливо, в чергах, коли за гуманітарною допомогою, коли вже, і це я бачу, що коли було спочатку, люди так були так більш добрі, а зараз вже, знаєте, так хочеться отримати, хочеться додому, такі більш, ну, розлючені не скажу, але більш стурбовані. Але все от підтримує слова, що гуманітарні хаби працюють просто не на 100%, на мільйон. Відчуваючи, що будуть закиди у компліментарності програми, ми все ж таки спробуємо знати, як якісь... Я, по-перше, я не журналіст зараз тут, я переселенець. Ну, вперше за все. І тому я зараз це розказую, у мене, знаєте, сльози на очах. Тому ці всі історії через мене пройшли, і я теж, як знаєте, принципи рівне рівному. І це не... Да, це схоже на якусь рекламу, але це те, що в мене в душі, то, що я бачу. Дорогі друзі, давайте, перш ніж ми продовжимо розмову, послухаємо, що думають кропивничани, до яких звернулись наші журналісти на вулицях. Так, звичайно, так. Ми багато прийняли вже переселенців, і в нас волонтери добре працюють, скільки забезпечують. Так що я вважаю, що так. І я горжусь своїм містом Кропивницьким. Складне питання, тому що не важливо, переселенець людина чи ні, важливо, яка людина. Думаю, що так. Да. Ми займаємося тісною гуманітарною допомогою. У нас гарне місто і дуже багато, в принципі, приміщень, які ми надаємо. Ми переселенці, ми тут живемо вже з квітня місяця. Ми все одно туристи. Да. Тому... Нам дуже-дуже сподобалось. Люди дуже привітні. Те, що я бачив, то вони задоволені і дуже, ну, там, де вони були, зрозуміло, що вони не з доброї волі залишили свої домівки, то Кіровоградщина їх зустрічає. Ну, такі, власне, результати. Вони теж збігаються з вашими точками зору, але все ж таки, я би от звернув увагу на ті 10, і куди Кіровоградщині можна стати краще. Один мій добрий знайомий, знаний у нас в області, не буду його називати, але людина керує однією з територій, і сказав, колись мені здається, це було влітку ще, в липні чи навіть в червні, ми йому дзвонили, телефонували з іншого приводу, і він каже, знаєш, в чому найголовніша проблема? Що коли ми починаємо, ну, отримуємо гуманітарний вантаж, то першими за ним приїжджають на Каєнах і на рендж-роверах. Другими приїжджають на там стареньких Пасатах і Сітроенах, коли вже залишилося менше. А потім доходять, коли вже майже нічого не залишилося, але залишилось там, ну, вже, ну, таке собі, доходять хтось там на милицях, хтось з дітлахами, і хтось, ну, от самі отакі. От скажіть, отут є якась можливість, це людський фактор, я зрозумію, людський фактор, але чи можна його якось, ну, регулювати? Ну, скоординувати, ви маєте в виду. Ну, зрозуміло, на початку це неможливо, тому що, ну, приїхала людина, ми не маємо права не видати гуманітарну допомогу, незалежно на якому авто вона приїхала. Да? Зараз, коли вже люди проживають декілька місяців, да, ми вже знаємо цих людей. Ми вже знаємо, що це діти багатодітної сім'ї, да? Що це інвалід. От на сьогодні чисто інформативно залишились на Кіровоградщині 91,2 тисячі, які зареєстровані. Зрозуміло, їх більше, набагато. Пройшло з урахуванням транзиту 167 тисяч. Тобто, а якщо говорити про 2014 рік, бо там також отримали статус майже 7 тисяч, то вже майже 98 тисяч Кіровоградщина вже прихистила цю категорію осіб. Да? І тому, зрозуміло, ми сьогодні вже володіємо ситуацією, що в нас працездатних 44 тисячі осіб, да? Що в нас сьогодні близько 4,5 тисячі інвалідів, 14 тисяч пенсіонерів, сьогодні більше 26 тисячі дітей різного віку від 0 до 18 років. І тому сьогодні нам вже легше, в тому плані, от по лінії Мінреінтеграції ми отримали там 8,5 тисяч пар одягу
для діток різного віку. Да? Ми вже знаємо по територіальним громадам кількість цих дітей і так далі. На початку зрозуміло, що видавали всім без винятку, і волонтери не мають права відмовляти комусь, тому волонтер – це його місія, його роль. А сьогодні це вже більш організовано, зрозуміло. Що вони кажуть? От приїхав дядько на Range Rover. Да. Тому орієнтуємо сьогодні, громади, зрозуміло, видавати більше незахищеним категоріям, однозначно. Якщо на такому авто сьогодні приїжджають, то, ну, вже сьогодні не приїжджають, тому що вони зрозуміли, що краще не приїжджати, тому що у нас не дуже багато тої гуманітарки, на превеликий жаль. От на сьогодні 6,8 тисячі тонн ми видали гуманітарної допомоги по області. Це 6,8 тисячі, це десь близько 3 тисяч волонтери опрацювали самі, знайшли. Але це не тільки для внутрішньопереміщених, це і Збройним силам України. Це загалом? Взагалі, так. Да. Це хаб той обласний, який у нас також дуже активно працює, близько 3 тисяч тонн і так далі. Тому сьогодні вже категорія, вже більш індивідуально підходимо. От. Є потреба у харчуванні, значить, ми визначаємо завдяки діям території і так далі. Тому Льоша, зараз... що з приводу людського фактору? Да, от слова вашого знайомого – це просто в точку, тому що я теж бачу, що спочатку йде така когорта, а потім вже доходять інші. Чому так відбувається? Тому що люди, які на таких машинах, скажімо так, що вони в житті чогось, я думаю, досягли, і вони беруть ініціативу у свої руки і навіть цій ситуації. Звичайно, вони розуміють, да, ну це з чим порівнювати. Тому вони беруть ініціативу до своїх рук і шукають, щось роблять. І всі інші люди, які менш, так сказати, по життю активні, да, скажімо так. Вони вже думають, зараз. От у мене теж є знайома, яка в останню чергу зареєструється, подзвонить, тому що якось ніякого, а може мені не потрібно, а може комусь ще потрібніше. І люди так відносять до цього питання. Така проблема є. Але от дійсно, що зараз волонтерські хаби орієнтовані на версії населення, які от багатодітні, які з інвалідністю, і це, ну, мені здається, що це прямо з початку така і була орієнтація. Ви знаєте, коли от ми так говоримо, неважливо, ви знаєте, от із Маріуполя, із Донецька в свій час виїжджали на крутих машинах, на дорогих, да, коштовних, але це не означає, що це не людина, їй не потрібна допомога. Да? Спочатку, коли виїжджали, ми ж не знаємо, скільки грошей у людини, ми не знаємо, з яким... Ну, да, можливо, що це єдине, що залишилось. Тому спочатку цей локомотив потрібен обробити всіх, а потім вже як сито відсіяться ті, і хто зрозуміє, що навіть я, коли приїхав, я думав, так, отримують ті, хто отримують, але потім вже, коли я розумію, що я не можу, мені щось потрібно, там щось тепла ковдра, як зараз, да, там подушки, да, так, таке, я вже почав просити. Але до цього, і тому таке сито воно працює. І зараз допомога вектору, фокус уваги на ці когорти людей, яким це дійсно потрібно. Це дуже круто. Що я ці питання задаю не для того, що це я так думаю, що ми просто маємо це сказати, бо у людей це є. О, переселенці поїхали на київських, або там, ну, на київських номерах дуже багато, серйозно було, і вони отримували це. І я дійсно просто хотів нашим глядачам, тому числі, сказати, що можливо це єдине, що у людей залишилося. Тому я маю надію, що у людей, у яких більше статку, там якісь заощадження є, що є все ж таки і була ця, ну, совість віддати тим, у кого зовсім немає. Тому давайте толерантніше будемо у всіх цих питаннях. А скільки взагалі може прийняти область? Чи це не можна сказати? Ну, ми як влада, ми не можемо обмежувати себе там 100 тисячами. Ну, ви ж прогнози якісь будуєте чи ні? Прогнози для себе. Угу. Про них так не можна відверто я не кажу, але я розумію про те, що, ну, я, які довірені посадові особі, цей надзвичайно такий тяжкий і відповідальний напрямок роботи, то я все, що, вибачте за вираз, все, що зможу завдяки своїм здібностям, я вижму все з території,
для того, щоб, якщо потрібно, керівництво території їх попередило, будете приймати в себе дома. Ви як візерець цього покажете, що вже коли привезуть, і вже нема куди людину, ви її будете приймати обов'язково вдома, тому що іншого не дано, тому що їм складніше, ніж нам. Нам складно сьогодні організація цієї роботи, да? Але їм складніше, тому що я коли дуже часто зустрічаю також потяги, я чисто організаційно, але сама дивлюся, яким чином організована робота в нас на перонах. Да? МНС дуже вдячна за організацію роботи Нацполіції області. Це навіть не волонтери, кожен потяг зустрічає ця категорія осіб. О, і тому, коли я дивлюся, коли йде жіночка з двома діточками і дві сумки, це все те, що вона могла покласти, все життя, да, у ці сумочки свої. І я тоді розумію вся команда моя, наша обласна, про те, що їм тисячу разів складніше, чим нам. Чим нам тут, що ми там іноді, ой, як же складно, як та ні, їм складно. І вони не винні в тому, що вони тут, на Кіровоградщині. Тому ми, влада, повинні все робити для того, щоб ці люди, не може бути 100%, але щоб люди більш-менш були нам задоволені. Тому що іншого не дано, тому тоді не потрібно працювати в органах влади, якщо ти не в змозі це організувати. Да. Тому приходиться всяке, однозначно, при прийнятті рішення. Є у нас ще експертна думка. Хочеться її послухати. Координаторка гуманітарного центру «Територія успіху» Інга Дуднік. Наші волонтери з кожного дня стикаються з проблемами, в тому числі, можливо, не все вони розповідають на загал або засобом масової інформації, але вони кажуть, що є складні люди серед переселенців, є складні проблеми, є іноді від цього знервованість і навіть роздратованість якась. Тому вона зараз нам розкаже якусь іншу точку зору, можливо. На сьогоднішній день у людей, які перебрались до нас з зони активних бойових дій, є цілий ряд незакритих проблем. Перша проблема – це все ж таки ми входимо у зиму, це зимовий одяг, це опалення, якщо ми говоримо про сільську місцевість, це кошти на сплату опалення взагалі комірного, якщо ми говоримо про місто. Крім того, я хотіла сказати, що у нас в області, як по всій Україні, облаштовуються місця компактного проживання для переселенців. І, як правило, ці місця – це такі великі кімнати, де розташовані там 10-15 людей, іноді 20 людей в одній кімнаті можуть бути розташовані. Переобладнують дитячі садочки, переобладнують школи для цього. Такі умови проживання, вони не можуть бути постійними. І якщо людина приїхала, то якийсь час можна там дати їй можливість адаптуватися, а в подальшому людина потребує якоїсь зони приватності. Потрібно зробити так, щоб людина могла жити своєю сім'єю, щоб людина могла мати якусь зону комфорту для себе. Тому що це посилює їх у такі умови проживання, посилює їх травму, зменшують рівень адаптації з середовищем. Крім того, було б дуже добре запровадити в області, в місті якусь програму підтримки підприємництва і самозайнятості, тому що це дасть людям можливість самим себе утримувати, заробляти кошти, і це принесе податки для області. Найголовніші проблеми, я так розумію, я теж спілкувався з людьми, і з вами до того ми говорили, житло і робота. Людині має бути де жити, і вона має не просто отримувати якусь допомогу, вона хоче, навіть їй потрібно працювати і заробляти собі, правильно? От дивіться, у нас неурядова організація «Сучасний формат» провела опитування переселенців, яке показало, що 40% переселенців проживає у друзів або знайомих. Все ж таки якась схема така більш своя, 40%. В орендованому житлі проживає 38%. І лише 7,2% проживає в центрах компактного проживання.
Дай Бог, що є люди, які змогли це собі, але вони змогли там, ну, напевно, там 3 місяці, 6, 8 змогли собі це дозволити. І те ж саме родичі можуть там приймати якийсь певний час. Але потім вже треба створювати умови і не тільки роботи, а й що ще щось. От скажіть мені, можливо, Галина Васильовна. Так, зрозуміло. Це більш мій напрямок, що стосовно роботи, там підняли тема дуже серйозна, зрозуміло, тому що, ну, питання працевлаштування, воно і для кіровоградців, навіть якщо ми не говоримо про переселенців, воно також ситуація одна із складних. Ми провели анкетування в області, хоча я не веду напрямок економіки, саме ринку праці, да, в області. Але з перших на координаційній раді ми поставили завдання обласному центру зайнятості проаналізувати все-таки цю категорію осіб. Є бажання працювати в людей, немає бажання, по яким напрямкам і так далі. От на сьогодні вони мені доповіли про те, що 33 тисячі зробили анкетування серед цієї категорії осіб. Да? І що ми маємо? З 33 тисяч 60% категорично відмовились даже анкети заповнювати. З 33 тисяч. Це так? Ті, які думають пересидіти і повернутися? І повернутися, так. Потім з тих, які тільки побажали, 15%, тобто близько 5 тисяч, що вони мають бажання працювати. І от на сьогодні із цієї категорії це десь 2,6 тисяч осіб, які отримали статус безробітних, ну, згідно законодавства українського. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо те, що великого бажання з цієї категорії осіб, яка до нас прибула, немає бажання працювати. Тобто 60% зразу ви мене не чіпаєте, це мої проблеми. Десь 40%, які залишилися, з них 50% мають якісь правові відносини з попередніми. Ну, приїхали, да, але в трудових там відносинах залишилися. Да? І тільки оці 15%, 5 тисяч, з якими ми працюємо сьогодні. Ну, не тільки з 5, але з тими, які, ну, аналізуємо, анкетуємо. Тому зрозуміло, але проблеми ті ж, як і для кіровоградців. Зрозуміло, не кожного можемо забезпечити. Вони ті, ви знаєте, що законодавство передбачає, якщо роботодавець прийняв, значить він отримує там відповідні кошти за те, що він працевлаштував внутрішню переміщену особу, то на сьогодні по невеликій Кіровоградській області ми вже виплатили більше 7 мільйонів гривень роботодавцям за ці напрямки. Тому цей аналіз, він детальний, і на кожне засідання от координаційної ради, от я запрошую і переселенця нашого високоповажного, який сьогодні в студії присутній. Він прийде на наступне. Да, хай приходь на наші засідання координаційної ради, де ми розглядаємо всі проблемні питання, які стосуються внутрішньопереміщених осіб. Від освіти, від питань охорони здоров'я, тому що ми сьогодні маємо і таку проблему. Ми коли приймаємо людей, потім ми бачимо епідемії по територіальним громадам, по ковіду, по туберкульозу. І тому що це також окрема тема для розмови, окрема тема для аналізу. Тому завтра я провожу засідання Координаційної ради з питань туберкульозу ВІЛ СНІДу в області. Тому що ця категорія... Не тому, що вони погані до нас приїхали, а тому що цими людьми останнім часом ніхто не займався, розумієте? Ніхто не аналізував їх. Ну, в яких умовах вони там перебували і так далі. Тому для нас ми бачимо ті питання, над якими влада повинна працювати в цьому напрямку. Тому це проблемні питання стосовно документів. Дуже багато без документів приїжджає, тому дуже, ну, позитивно працює у нас міграційна наша служба обласна. Користуючись нагодою, хочу виразити подяку. Тому це питання реалізації соціальної політики стосовно цієї категорії осіб. От дивіться, казалось би, 1,3 мільярда тільки виплатила держава внутрішньопереміщеним особам, тільки по лінії держави це по цим 2 тисячі чи 3 тисячі. Ну, 3 тисячі, ви знаєте, дітям там, чи інвалідам виплачують. Кіровоградщина невелика, да? 1,3 мільярда. Це не рахуючи ті виплати, які проводять міжнародні організації по лінії там міграції, по лінії ЮНІСЕФ і так далі. Це питання освіти. Не все нас також зрозуміло ідеально. От на сьогодні ми прийняли Кіровоградщина 12 релокованих закладів з Донеччини, Луганщини, Херсонщини. Тобто це ті заклади, які сьогодні студенти, викладачі, ми повинні їх прийняти були, знайти їм житло, знайти приміщення в гуртожитках, да, і так далі.
Ну, за цим стоїть величезна. Ми знімали програму про всіх і в ток-шоу запрошували. Ну, дійсно, завжди тримаємо руку на пульсі. Але питання, так, проблемних питань дуже багато. По кожній напрямку я можу вам передачами розповідати. Якщо це реалізація соціальної політики, в чому проблеми, якщо це охорона здоров'я, якщо це освіта, а психологічний стан цих людей. Для того, щоб якимось чином розвернути цю роботу в області, ми терміново створили психологічні хаби на територіях, у нас практичні психологи працюють. Тобто, але я ще бачу, де ми в цих напрямках недопрацьовуємо, тому щоденна робота продовжується. Олексій, щодо роботи і житла. От скажи, будь ласка, є ж, напевне, у тебе досвід і спілкування з людьми, які живуть в інших містах. Можна сказати, що десь краще, десь гірше. Ну, от я з засобів масової інформації, я просто, ну, не те, що в мене немає цифри ніяких, але я відчуваю, що там, наприклад, в інформаційному полі Вінниця, вони там створюють підприємства, вони чи може це просто, ну, висвітлюється краще? От як відчуття? Щодо Вінниці я не знаю, можу сказати про Дніпро і про Київ. Щодо Дніпра, знайти щось пристойне і за невеличку платню – це неймовірно важко, це неможливо. Це про житло, ти кажеш? Це про житло, да, щоб жити окремо. Щодо Києва, знайти можна, але там теж така цікава ситуація, що платня якось вона міняється, я не знаю, від чого це залежить, але коли у нас, знаєте, в інформаційному просторі була така інформація, що, можливо, готується там наш ворог наступати ще. Знову, да? Знову, да. І я так прослідкував, що коли з'являється ця інформація там в інформаційних каналах, то платня зростає. Да, така тенденція була. І мої друзі, коли поїхали до Києва, вони зняли в гарному районі за нормальні гроші, могли собі дозволити. До речі, друзі з інвалідністю, да. І потім вони виїхали. Тому що піднялась платня. А з приводу роботи? З приводу роботи, ну... Ну, ти казав, що тут роботу знайти можна. В Кропивницькому, так, да, можна. Це платня, до речі, хочу сказати, що якщо рівняти навіть з Донецькою областю, ну, трошки менше, я хочу сказати, але знайти її легше. Трошки менше, ніж зараз, чи трошки менше, ніж до війни? Ніж до війни, так. Да. Але був в центрі зайнятості, знімав, як там все працює, злагоджено, все дуже круто, і черг майже немає. От я не знаю, чому такі цифри при анкетуванні, да, 60%. Тут, напевно, треба розуміти, який психологічний стан. Тому що от я по собі можу сказати, що начебто все нормально, але потім дивишся в телеграм-каналах, кожного дня моніторинг, що куди потрапило. Одразу шукаєш друзів, які залишились, чи що з квартири, що з домівкою. І в цьому варитись – це неймовірно тяжко. А щодо роботи, я не знаю, ті люди, які знаходять собі сили працювати, це неймовірна жага до життя. І жага до перемоги, тому що, ну, тільки цим можна жити далі. Слухай, ну що там казати, якщо тут на мирній території сидиш і так, не вилазиш з телефона, з телеграм, з фейсбука і тільки читаєш тих блогерів, щоб якомога раніше знати якусь ситуацію, яку ще не підтвердив Генеральний штаб або президент, про яку не сказав. То ми всі в цьому. А якщо люди ще й пропускають через себе, то це взагалі кошмар. Я пропоную послухати ще одну експертну думку. Яна Ковальова, директор обласного центру соціально-психологічної допомоги. Я розумію, що психологічна адаптація допомоги цим людям, це буде тема окремої програми, а зараз просто Яну давайте послухаємо. Центр соціально-психологічної допомоги допомагає, надає і тимчасовий прихисток з харчуванням, але, на жаль, ми надаємо прихисток тільки на 90 діб. Також спеціалісти нашого закладу супроводжують їх по установам, де вони отримують як гуманітарну допомогу, так і допомогу безпосередньо соціальних служб. На жаль, особи, які прибувають у наше місце, вони, ну, якби не погоджуються на роботу, яка має невелику заробітну плату. На жаль, в нашому місті заробітна плата зазвичай це мінімальна заробітна плата, і таким чином вони чекають
різних соціальних допомог. Знову пішли запити у теплому одязі, теплому взуті, у ковдрах теплих. Також запити пішли у більш дешевому житлі, тому що зараз буде опалювальний сезон, і вони розуміють, що це буде зростання оплати комунальних послуг. Психолог нашого закладу постійно працює з внутрішньо-вимушено переміщеними особами, але, на жаль, вони не відкриваються до кінця. На жаль, травми дуже глибокі травми. Іноді вони дуже багато приховують, тому що вони, ну, мабуть, бояться, що їх або неправильно зрозуміють, або, ну, якось це негативно вплине на подальше їх проживання в закладі. Я так розумію, що все одно ми можемо так умовно розділити переселенців на тих, які самі поїхали, і тих, які зараз, яких зараз, ну, держава наполягає. Да, обов'язково евакуація. Обов'язково, так? Да? І от скажіть мені, чи однаково за цих людей, і за тих, і за інших, держава відповідає? Бо якщо я сів на машину, поїхав, сам собі знайшов, або у родичів там десь зупинився, знайшов роботу, або навіть перевіз свій бізнес, то це одна категорія людей. І інша, яку держава попросила виїхати, і тоді ми ними опікуємося взагалі всіми їх сферами життя. Так це чи ні? Ну, ви знаєте, ну, для мене, як представника влади, однозначно одинакове відношення до людей. Все одно? Все одно. Якщо це стосується якогось напрямку індивідуального, то, зрозуміло, ми націлюємо всіх відповідних служб на те, що незалежно, що ця людина приїхала сама, але вона зупинилась на Кіровоградщині, вона потребує медичного обслуговування там, чи освітянського напрямку. Зрозуміло, що влада повинна все робити для того, щоб задовольнити в тій чи іншій мірі потреби цієї людини. Тому обов'язкова евакуація – це більше, зрозуміло, такі категорія людей, ну, яка не хотіла покидати свою рідну домівку, да? Яка хотіла залишитися там і все-таки, тому що кидати все, що нажито, це дуже страшно. Тому це вони більш потребують, я так думаю, більш уваги, але увага і там потрібна. Тут більше потрібно, тому що вони все залишили там. Ці самі виявили бажання. Тому знову аналізуючи, я для себе, для представника влади, даю завдання єдине. Підхід однаковий повинен бути. Так, але тут хочеться додати, що от ви сказали, держава, вона не виганяє людей з області. Вона пропонує шляхи максимально комфортного, якщо це, ну, можливо, евакуації. А людина чи підприємство, вони вже самі вирішують. Влада області, наприклад, Донецької. Так, да, звичайно. Вони агітують, звичайно, тому що вони розуміють, що опалювальні сезони, і вони не можуть той самий газ чи світло... Вони зможуть забезпечити. Звичайно. Тільки критична інфраструктура і військові. Да? І то, дай Бог. Щоб все було, ну, нормально. Ну, це буде, да, це точно буде. Але держава пропонує. І людина вже вирішує, релокуватись чи ні. От і все. А з приводу зворотнього процесу, от ми з тобою починали говорити, коли взагалі про тему цієї програми, ми взагалі думали робити програму по темі, будуть переселенці залишатись чи будуть від'їжджати. І от, ну, зрозуміло, що це залежить від таких чинників, які ми абсолютно не можемо собі, ну, уявити. От як по-твоєму, із твоїх знайомих, які тут, ну і ти, власне, от скажи, що має статися, щоб ти тут залишився назавжди? Чи у будь-якому випадку, якщо ми відвоюємо всі наші території, ти просто у будь-якому випадку поїдеш додому? Ну, по-перше, ми точно відвоюємо це 100%, тому що ті, хто виїхав, ми цього прагнемо. Це просто сказати, це нічого не сказати. А зараз позитивна динаміка, ми повертаємо собі території. В моєму випадку вже є Лиман, да, Святогірськ. Це дуже круто, і посмішка на обличчях, і сльози радості. Але все одно влада закликає, що, ну, по-перше, тут
в ту область, в ті міста не можна повертатися. Ну, я не кажу зараз, тому, що... ну, там, через півроку. Але через люди деякі, все, це там наші, да, наш прапор, наш тяг, все, їдемо. Ні, такого нема, тому що всі розуміють, інформаційний фронт у нас такий, що розмінування, інфраструктура, цього там немає. Там нічого нема, і плюс ще судмедексперти працюють, ексгумують тіла, якщо це є, а це, на жаль, це є. І тому повертатись туди ні. Що стосується території, наприклад, міста Слов'янськ, Краматорськ, Стружківка, Костянтинівка, такі міста агломерації. Наразі люди, які виїхали, вони от таке питання у нас: де будемо святкувати Новий рік? І всі знають, що у Кропивницькому, ті, хто тут. Ще ми не поїдемо, тому що люди всі вони розуміють, що газ, світло, вони нестабільні. Тому повертатись туди нікуди, а де працювати. І як ви правильно казали, що по піраміді Маслоу нам потрібна хатина, і нам потрібна їжа та гроші. Оце зараз. І люди це все одно розуміють. Тому поки що додому зась. Ну там ще зверху потім починаються розваги, наприклад. Ви знаєте, да, розваги є, але... На них зараз, ну звичайно, як і всі люди, да, ходять розважатись. Ну як розважатись? Як це може собі дозволити? Для мене розважання – це зайти в гіпермаркет і побачити, що все на полках, я можу собі щось дозволити. Для мене це розважання. Ну це ще просто ще один аспект роздратування деяких на територіях. Я просто деяких чув. О, там переселенці живуть, вони вчора таке там зробили, пили. А ви що, не пили в цей час? Всі ж точно такі ж люди, правильно? Однозначно. Люди ті ж самі, ви знаєте, у продовження теми повернення на чи виїжджати з Кіровоградщини і так далі. Дуже багато таких випадків, коли мені телефонують керівники громад і кажуть: Галина Сина, сьогодні ми прийняли, через 3 дні там сім'я виїхала в Західну Україну. Ну, це право людини, ніхто ж нікого не тримає. Ми прийняли людину транзитом, вона побула. Потім телефонують через тиждень, і Галина Сина, вони знову просяться до нас. Побувала в Західній Україні, зрозуміло, там своя специфіка, зрозуміло. Да? І тому однозначно ми все будемо робити для того, щоб робити більш-менш комфортні умови для знаходження цих людей на території Кіровоградщини. І тому проблеми, як ніхто, я їх бачу, кожному напрямку, я вже про них говорила, не буду повторюватись. Але для того і влада, щоб виконувати ті доручення, які перед нами ставив президент України, секретаріат президента України і так далі. Тому Кіровоградщина, я думаю, ніколи не пасла задніх. Ми завжди гостинний край, ми завжди край професіоналів. Тому я так думаю, що у ті недоліки, проблеми, які сьогодні ще є в цій організації роботи, однозначно будемо все робити для того, щоб їх убирати. Своєї діяльності. От як я тут не крутився, але все одно програма вийшла майже компліментарна, але я скажу, компліментів зовсім не було. Ми дійсно хотіли розібратися в цій проблемі. І мені здається, що це не останній раз, коли ми піднімаємо якийсь із аспектів, бо ми зараз в широкому поговорили в сенсі, а потім, можливо, от психологічна підтримка. Це окрема програма, яка з психологами має бути. Ми свій телемарафон «Непереможний вітер» почали 25 лютого. І 25 лютого кожного дня ми завжди в цій темі, ми завжди до ваших послуг. Я дякую вам за цю розмову. Це була програма «Нові правила». Нові правила перебування і проживання людей на якихось інших територіях. Саме головне, що люди мають, наші українці, розуміти, що в Краматорську, що у Львові, що в Кропивницькому, що будь-де на цій території. Це всюди Україна, це всюди їх батьківщина. Да. Дуже дякую вам за розмову. Добре. Олексій Міркулов, Галина Пастух. З вами був Вадим Мурований. І на телеканалі «Вітер» були нові правила. До наступної зустрічі. Хай щастить.